Діда сиділи і говорили, світ у мріях своїх поділили. І зустріч була це така ділова, а той, що вусатий, каже слова. А я вам зараз покажу, откуда на Білорусь готовилось нападіння на війська, які на ученіях. І якщо б за 6 часов до операції не був нанесен превентивний удар по позиціям, він навіть карту привіз. А другий все сидів і кивав головою. І все було смішно, якби не так сумно. Два діда сидять, телепають бездумно. Не ми розв'язали цю війну, совість у нас чиста. Вони неупинно несуть дурню, а ракети летять по містам. Не вони розв'язали цю війну, і совість, бачте, чиста. Вони так невпинно несуть дурню, а ракети летять по містам. Героями мемів стали вони, хоча були ними вони до війни. І ось як воно буває, коли владу не міняють. І він каже, хорошо, що мочили, так це ж на весь світ побачили. Раді маразму два діда стоять, давай свою байку по колу ганять. Не ми розв'язали цю війну, совість у нас чиста. Вони неупинно несуть дурню, а ракети летять по містам. Не вони розв'язали цю війну, і совість, бачте, чиста. Вони так невпинно несуть дурню, а ракети летять по містам.